Медовий спас, традиційний фестиваль ярмарок меду та продуктів бджільництва вже вдев'яте організували в Ужгороді. Ярмаркове містечко розгорнули в центрі міста на вулиці Ференца Раковці, на територію скверу імені героїв Майдану та біля культурно-історичного комплексу «Совине гніздо». Перші відвідувачі фесту вже обрали собі мед до смаку. Люблю, споживаю, дуже приємно, що так все розклали. Я люблю такий, знаєте, горний, і щоб там, де малинник був. Он так чуть-чуть кислинку дает, такую малину, знаете, мне нравится. Это праздник. Хорошо, если можно покупать натуральные продукты. И чай покупил здесь, который, думаю, натуральнейший, как словаки. Мед имеет двойную користь. Перше, много микроэлементов в нем, але в зависимости, где вы его собираете. Бо вы можете отримати токсичный мед. Якщо ви його збираєте, бджоли біля дороги і так далі, це значить, ви отримуєте важкі метали, які мають токсичну дію для вагітних, особливо. Тому мед саме ідеальний, це і в наших горах Карпатах. Пасічники з усіх куточків Закарпаття презентували відвідувачам широкий асортимент продукції бджільництва. Ми з Берівського району, представимо наш район. Тут дуже багато видів меда з різних сіл. Мед розпізнати, кожен має свою технологію. Декого капать ложечкою, декого колоти, декого пальцьми, як розтирається на палець. Кожен натуральний мед має мати свій смак. Берете ложечку, бачите, так пально, так красиво, має тягнути. Має се тягнути? Так, от так, видите? Не крапельками має падати, а має так тягнути. В наявності є медові вина, в мене дуже цікаві. Вино цікаве тим, що це, можна сказати, дуже з древніх времен, дуже старих часів взяти от рецепти. Є от сотовий мед, дуже корисний, він має лізоцин, це називається ще, ну, пчеліна отрута. Можна сказати, що такому меді її немає, а він є тільки в сотому. Є різні настоєчки, є настоєчка прополюса, яка лікує кожні захворювання, яка лікує язви, гастрити. Далі йдемо. Є екстракт личинок воскової молі. Бджолярі кажуть, цього року меду мало, бо погода була вразлива для його збору. Проте ціну не піднімали. За півлітра беруть від 80 до 150 гривень, залежно від виду. В бджільництві є своя специфіка, тому там є свої нюанси. Треба слідкувати, щоб бджоли нормально працювали, щоб вони своєчасно, якщо треба, підгодувати чи там полікувати і так далі. Багато є роботи з пасіками зараз. Тому і фактично залишаються такі ентузіасти пасічники, які люблять цю справу. Бажання в першу чергу, ну і терпіння трошки, тому що бджоли вчать людину, пасічника. Вони постійно щось нове. Рік на рік не похожий. І працювати по шаблону, як там от, як на заводі, таке в бджільництві не буває. Ну, яке свято без закарпатських сирів, вин, смаколиків та традиційних сувенірів. Ярмаркове містечко відкрите для поціновувачів натурального і корисного протягом 3 днів 16, 17 та 18 серпня.